То, що центр з'явився, це добре. От, приїхали, ознайомимось, що тут, як тут. Дружина вже побачила знайомого. От, я поки що не побачив. Маріупольці Віктор Акритов з дружиною приїхали на Рівненщину місяць тому. До цього подружжя проживало у Тернополі. Ми почули, що відкривається центр, от приїхали. Ми на своєму автомобілі. Ми півроку прожили в Тернопільській області, а зимувати приїхали з Долбунів. Як вам тут? Добре. Прийняли добре? Отак. Там теж. Для пана Віктора та його земляків у Рівному сьогодні відкрили центр підтримки переселенців «Я Маріуполь». Зокрема, тут для тих, хто змушено покинув домівку у Маріуполі, надаватимуть юридичну, психологічну, соціальну та гуманітарну допомогу. А ще сюди можна приходити з дітьми. Для них облаштували дитячу кімнату. Поки батьки вирішуватимуть свої питання, за дітьми дивитиметься вихователька. Я буду реєструвати маріупольців, які переїхали до Рівного у зв'язку з війною, надавати їм допомогу або направляти їх до юриста, лікаря або психолога. Вона має приходити до нас з паспортом та ідентифікаційним кодом. Все, більше нам нічого не потрібно. Якщо в неї є довідка переселенця, можна приносити довідку. Якщо немає, то для нас це не має ніякого значення. Хорошо, що тут є такий центр. Добре, що є такий центр. Можна звертатися по якихось питаннях сюди. Ну, ви 6 місяців. Я тут вже 6 місяців. Знімаю кімнату в гуртожитку. Ви знаєте, хочу сказати так. Знаєте, хочу сказати так, що коли їхала, думала, як віднесуться до нас. Ну, я російськомовна, на сході російською говорили. На востокі там по-русски говорили. Ви знаєте, я ще не... Я за цей час ще не зустріла ні однієї агресивної людини по відношенню до себе. Кажуть, є такі, але я таких не зустрічала. Мені завжди траплялися тільки хороші люди. Я попадалися завжди хороші люди. У цьому центрі працюватимуть 12 переселенців з Маріуполя та психологиня з Лисичанська. Ці маріупольці можуть звернутися до мене з будь-якими юридичними питаннями, будемо надавати допомогу, все, що від нас залежить. Тобто може в когось трудові питання, може в когось є щось, якісь спадкові справи, як оформити спадщину. Дуже актуальне питання – це пошкоджене житло або встановлення факту народження, смерті на окупованих територіях. Тобто це все, ну, щось вирішується за допомогою якихось державних органів, для чогось треба звертатись до суду. Тобто це вже буде все індивідуально вирішуватися з кожною особою. Тут можна отримати гуманітарну допомогу для наших переселенців. Дитячу їжу, пюрешки, смісі. Гуманітарну допомогу для дорослих, гігієнічні набори, тобто, ну, как би, пледи, ну, в процесі там ноутбуки, зимній одяг. Ну, как би, ми над цим працюємо, і наші донори також. Наша головна мета, щоб маріупольці відчували підтримку та допомогу, не втрачали віру в нашу державу Україну і віру в себе. І сьогодні ми формуємо такі громади, такі осередки для того, щоб вони гуртувалися. Гуртувалися і чекали нашої перемоги, чекали на повернення нас, як маріупольців, до героїчного українського Маріуполя. Додамо, що нині на Рівненщині проживає 38 тисяч переселенців. З них з Маріуполя близько 700 сімей. Щодо центру, то він працює за вулицею Міцкевича, 5. Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.